помочь? Да. Олег із Пересадівки перейшов міст до села Михайло Ларине, аби сісти на автобус до Миколаєва. Люди рано утром їдуть. Люди рано вранці їдуть на роботу в місто, а міст вже заблоковано і потім все. Йду на маршрутку, повинна зараз прийти маршрутка і нею поїду до міста. Зазвичай їздимо звідти від Каски, а тепер доведеться звідси. Фура, завантажена перцем, прямувала з Туреччини до Дніпра. Водії, громадяни Туреччини, українською не говорять, пояснили, дороги не знають, їхали за навігатором. Сергій Дуда, водій рейсової маршрутки «Миколаїв-Пересадівка», говорить, міст підтоплюється часто. В таких випадках пасажирів висаджують у Михайло-Лариному. Далі – пішки. Діло в тому, що там навігатор забито, воно навігатор, і вони їдуть сюди. Ну, я согласен, що навігатор веде. Ну, для чого тут зроблена ж ця тропа козя? Явно, що не для цього. Треба трохи включати мозги і подивитися, що щось тут не то, вийти, подивитися, а потім їхати, правильно? Про те, що вантажівка підтопила міст, поліцію повідомили о 1:15. Правоохоронці на місці здійснюють охорону громадського порядку, поки вантаж переносять в іншу фуру. Водію була винесена постанова за частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме перевищення встановлених обмежень швидкості руху, проїзд на заборонений сигнал регулювання дорожнього руху та порушення інших правил дорожнього руху. А саме водій порушив вимоги знаку 3.15, що чим забороняється рух транспортних засобів, у тому числі і в составі загальнофасична маса, яких перевищує зазначену на знаку. Після того, як вантаж перенесуть в інший автомобіль, фуру витягатимуть з мосту, а саму переправу відновлять за допомогою техніки підрядної організації, яка будує новий міст поруч. Про це Суспільному розповів директор державного підприємства «Агенція місцевих доріг Миколаївської області» Іван Янченко. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.